така че най-ясни сте. А вот це садова герань. Вот тоже починає рости. Вот это називається. Ото що запомнила, більше не помню. Взяли, обірвали повністю біля корня, і він пропав білий, ну цей десь ще відрощується. Жалко, звісно. То, щоб це вскопати, бо тут люди ходили, прийшли з топором рубати. Землю рубали, копали. От, і потихесенько почали засаджувати квітами. Тут не було такого заборчика, це нам потім зробили заборчик. Квіти тут привезені зі всієї України. Тут і Волині, і Крим, і Херсон, і так самий. Дніпропетровськ, нас дуже багато квітів. Всі, куди не їдуть люди, наприклад, з Одеси багато також. Десь якась декоративна цікава рослинка, сюди нам завжди, бо знають, що мене мама це дуже любить, і сюди привозимо і висаджуємо. Тюльпани, лілії, юка. Я дуже люблю, не знаю, як називається, колосочком воно гарно. Так просто це десь квітень, ой, червень-липень, воно зацвітає. Стільки всього, все сказати, просто нереально. Це задоволення, це краса. Це я рахую, що в дворі не повинно бути сміття, не повинно бути якісь такі. Хто не ходить, всі заглядають, всім подобно. На жінчим дуже багато троянок, також різновидів. Для нас це краса, це спокій. Ну і мама дуже любить от вільний час зараз. Да? Раніше в нас село було, зараз немає. Ми привикли біля землі працювати. Вона собі тут працює потихесенько. І так подобається.